Ці зарядні станції потужністю 500 ватт доставили на Закарпаття за фінансової підтримки японського уряду у межах проєкту «Про ООН» – сприяння безпеці громадян України у відповідь на кризу, спричинену війною. Ініціатива була уряду Японії, вона так виникла в час блекаутів по країні, але зараз уже не така ситуація, але ми живемо в такий нестабільний час, що будь-коли це може бути в негоду. Портативних зарядних станцій прибуло 140. Їх передали у кожну територіальну громаду області. Сьогодні отримали 140 зарядних станцій для всіх територіальних громад області. На випадок того, якщо б був поганий зв'язок, інтернет, на випадок того, якщо будуть відключені електроенергії, щоб громади могли нормально функціонувати, тобто виконувати свої обов'язки. Від них можна залучити діяльність інтернету, комп'ютерів, техніки, відповідно, яка там принтерів і так далі. Тобто те, що необхідно в громаді, щоб був зв'язок, комунікація. Іван Мандрик, голова Ставнецької громади, розповідає, ОТГ складається із 12 населених пунктів. Переважно це села у гірській місцевості. Тому такі зарядні станції, переконаний, стануть у пригоді. Ми маємо територіальний центр, маємо центр надання соціальних послуг, де така річ є дуже важливою, тому що у період вимкнення електроенергії мались ми великі проблеми. Проблема по-любому вони є у гірських громадах, так як бурі, падіння дерев і так далі. Тому така річ потрібна десь, якщо ви, є якісь аварії. Це вже не перша допомога закарпатським громадам від партнерів з ООН. Окрім громад, потужні зарядні пристрої отримали і волонтерські організації, підрозділи ОВА та представники підрозділів центрів комплектування.